Це будинок за адресою вулиця Матросова, 24 у Запоріжжі. За словами мешканців, будівля аварійна. Крім того, людей непокоїть несправність каналізаційної системи та відсутність холодного та гарячого водопостачання. Протікають труби, будинок в аварійному стані, дім вже був тріснутий, його зшили скобами, перекриттями. По будинку немає гарячої води, протягом 2 тижнів у нас не було. Не те, щоб гарячої, а й холодної води. Не зрозуміло, з якої причини. Заявки закривали без нашого відома. Тобто питання не вирішувалося. Телефонуєш в Надію, повідомляєш про те, що немає води. На що там кажуть? Ваша заявка вже закрита. Все виконано. З 31 січня конкретна проблема виникла з протіканням. Потекло у людей у квартирах, довелося ставити тазики. Дійсно підтоплюється фундамент. З 31 до сьогоднішнього дня, тобто 10 злишком днів, не вживають жодних заходів і не відповідають на телефонні дзвінки. У жовтні з іншої сторони будинку, по іншому стояку, у нас була проблема. Було протік з горем навпіл, ми таки домоглися. Протікання усунули. Зараз виникла проблема з іншого боку будинку. Саме по іншому стояку, де протікає вже не лише гаряча, а й холодна вода. Тут у нас яма, в якій ще «Запоріжремсервіс» замінив трубу, але вочевидь, десь на стику все одно є дірка, що вода у яму надходить. Тобто це підтоплює наш і так хиткий дім, наш фундамент. Проблеми по цьому будинку виникли дуже давно, але, як бачите, нас годують обіцянками. За словами мешканців, наявні проблеми і в бойлерній. У нас проблема з бойлером. Вона дуже давно. Там щось, напевно, з засувкою. При найменшому відключенні гарячої води відновити гаряче постачання – це дуже важко, і ніхто не може дати відповіді, що у нас насправді відбувається з бойлером. Там потрібен капітальний ремонт бойлера. А на цих кадрах ви бачите труби з гарячою водою. За словами Олени Крупицької, в разі їх пошкодження гарячою водою може затопити підвал. З 1 октября, коли наш дом взяла Надія, я неодноразово... З 1 жовтня, коли наш будинок взяла Надія, я неодноразово майстру Юлії говорила, ми спускались до підвалу, що рано чи пізно це може рвонути труба. Гарячою водою затопить весь підвал. Весь час вона обіцяла мені це усунути. І станом на сьогодні, з жовтня, ця проблема досі не вирішена. Наявні проблеми з протіканням труб і у квартирах деяких мешканців. Ми звертались до компанії «Надія» з приводу протікання у нас в туалеті. Вони нам обіцяли, що прийдуть, подивляться. Подивились, досі триває те ж саме. Ми написали заяву з приводу послуг, які вони повинні нам надавати. Відповіді досі немає. Написали ми цю заяву ще 7 листопада. Протікання по стінці у нас продовжується. Ми звернулися в грудні, склали претензію. Прийшла майстер, пофотографувала. Сказала, що претензію вони оформили і мають надати нам відповідь. Відповіді досі немає. Протікання в туалеті у нас продовжується. Щодня приблизно 7-8 літрів у нас набирається води. Також через підмивання фундаменту будинку, на думку жителів, у його фасаді з'являються тріщини. Крім окреслених проблем, мешканці будинку не розуміють, яким чином керуюча компанія уклала з ними договори. Питань до керуючої компанії у них назбиралось чимало, зокрема, щодо прибирання будинку та прибудинкової території. Договори з нами ніхто не укладав. Керуючих, майстрів чи директора ми не бачили, збори не збирали. Нам просто прийшов рахунок. І тоді ми зрозуміли, що нас перевели в Надію. З приводу прибирання території. Іноді я бачила, можливо, раз на 2 тижні хтось щось по доріжці підмітає. Дерева попиляли у нас на початку листопада. Ми вийдемо на вулицю і побачимо там звалища – гори обрізаних дерев. За словами представниці керуючої компанії «Надія» Юлії Щербань, будинок вони взяли на обслуговування вже у поганому стані. Серед першочергових планів – заміна трубопроводу гарячого водопостачання в будинку. Цей будинок нам прийшов 10 місяця 2019 року. Він прийшов до нас дуже в жахливому стані. Інженерні комунікації потребують ремонту. Так як ми керуюча компанія і ми працюємо за кошти власників будинку, це було донесено мешканцям будинку, було проведено обстеження планове після того, як ми прийняли цей будинок на обслуговування. І зараз першим етапом у нас іде заміна інженерних комунікацій, тобі ж холодної води, то, що потребує, ви були в підвалі, мабуть, бачили, потім гарячої води, тобто буде все залежати від того, як буде проплачувати населення. Перші просто місяця була проблема, вони
дуже не хотіли платити. Розмову кореспондентів Суспільного з представницею керуючої компанії «Надія» перервав телефонний дзвінок. Після цього жінка далі коментувати відмовилась. За словами адвоката Дмитра Гладкого, саме мешканці мають контролювати виконання послуг керуючими компаніями. Те, що стосується якості, кількості надання послуг населенню, мешканцям будинку, самі мешканці мають фіксувати, якщо не надано в повному обсязі або ж неякісно надано, це складаються акти самими мешканцями будинку, вказується систематичність, направляється претензія до керуючої компанії, як до звичайної юридичної особи про те, що виставлено рахунок, але ж не надано послугу. І у випадку, коли або ж сама керуюча компанія визнає не надання такої послуги, або ж звертатися до суду за захистом прав. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.